я пішов на контракт, тому що хотів набрати сміливості, стати справжнім мужчиною. А кому не страшно? Всім страшно. Жити всі хочуть. Але військовий обов'язок треба свій, кажуть, віддати. Ми приймали присягу на вірність народу України. Я просто був готовий до цього, можливо. Десь в глибині душі знав, що я можу отримати поранення, отримати тяжкі травми, навіть загинути. Найстрашніше, це коли ти виносиш ранених і вбитих своїх товаришів. Оце саме найстрашніше. З якими ти час назад якби сидів, обідав, той супай, курив останню сигарету на всіх, а потім от час і людини немає. Треба взяти населений пункт там. Ти йдеш там з побратимами, іде техніка бойова. І знаєш, що тебе будуть обстрілювати. І знаєш, що хтось пострадає, але йдеш. Завжди так було. Такого не було, щоб не було вбитих і поранених. Оце саме тяжче. А хто? Хто на черзі? Просто терористи почали обстріли з установок «Град». Ну, а я сам не встиг добігти до бліндажа. Тому що відбулася команда в укриття, але до бліндажа не встиг. Буквально декілька метрів. Поначалу, перші секунди не мог повірити, що, ну, що таке случилось. Потім все-таки, коли побачив, що дірка в штанах, якби крові чимало витекло, тоді вже зрозумів, що попав я. Я ще задавав врачу вопрос, чи спасуть ногу. Він каже, да, все нормально буде. Каже, нормально все буде, типа ногу спасемо, не переживай. Ну що, успокоїмо це і все, я заснув. Я проснувся, ноги нема. Вже нічого не поділаєш. Болі в мене постійні. Так що? Сниться? З сном в мене взагалі проблема. Я йду пару днів, як сплю по пару часов. Це як дадуть пару цих обезболюючих, бо в мене фантомні болі. Ну, де нога, оце виходить. І боль така ужасна. То як і п'ятком, то як впливає, чи як гвоздя в коліно забить. Ну такі болі. Зараз мені кажеться, що п'ятку мені хтось звозить, таку всовує. Таке. Ну, зараз обізбалю ще дало, то так. Мозг трошки розслабило, то так легенько болить. Поштовхнув, що як може так, хтось цинічно брехати людям. Я завжди, я 7 років в Росії працював у хорі. І вірив йому. Я все думав, такого лідера і в Україні, щоб порядок навів. А як бачу, як він бреше, я зовсім поміняв думку про Путіна. І я з цього часу сказав, що він для мене все. Росія, як скажемо, взяти по історії, це завжди була імперія, яка веде загарбницькі війни. І починаючи від давніх давен і закінчують навіть сучасністю. Зараз тепер, як кажуть, виявилось так, що наша черга відбиватися. Ми відіб'ємось. І все це раніше чи пізніше закінчиться. Просто хочеться, щоб швидше закінчити, тому що кожен день війни вартує життів наших солдат. І не тільки, скажімо. Зараз така ситуація, що не скільки навіть солдати гинуть, ось скільки мирні мешканці. Грязна політична гра. Це не війна. Це винищення нації. Як я розумію, нашу українську націю хочуть знищити. Ну, я думаю, в цій війні
смислу нема. Це так. Хочуть просто територію відняти. Зараз я б на контракт не пішов. Лучше спокійно собі десь на роботі працював. Там люди, можна сказати, гинуть. Не хотів би більше туди попасти. Якби повернути час назад, мабуть, я не відступився б від своєї точки зору і пішов би так само на службу за призовом, як мене призвали. Так, як зробили всі остальні, стали на захист своєї держави. Я хочу дочекатися того моменту, що дійсно Україна, от Україна, це Україна, Україна. Воно файно звучить по-англійськи. Україн, да, так воно назва Україн. А на самом деле, щоб дійсно було як USA, там, да, всі американці горді, що вони американці, да, що там росіяни горді, що вони росіяни. Щоб українці горді були, що ну, вони то ми горді, так, а щоб стимул був, що дійсно ми не тільки горді, що ми духом своїм горді, а що в нас є чим гордитися. Вільно і без корупції хотів би бачити свою країну. Чесну, де нормальні закони, нормальні порядки. Де можна чесно жити, чесно працювати. Те, що втратив ногу, не той інвалід, хто не має ноги. Той інвалід, кого не має душі, честі і совісті. І сміливості піти взяти зброю, захищати свою країну, в якій ти живеш. Я так вважаю. Є. Що я не зможу в тренажерку ходити. Чи в грушу бити двома руками. Ну, займатися спортом так, як саме більше це мене, що я не зможу там штангу жати двома руками, отак, ну, там, чи це мене дійсно цепляє. Що в спортзал вже буде не той, як раніше, а вже це мене саме більше турбує. Ну, я десь з класу 4-го, мабуть, чи з 3-го. У нас в класі по фізкультурі і серед ровесників теж, серед інших класів, там я якби найкраще всіх все діло, бігав там. Ну так, да, маленький, сильно ростом був, шустрий. На соревнованнях всяких участвував. Там теж вдома дипломи, всякі медалі лежать. Ну, зараз вже, в принципі, вони мені що не потрібні. Та так потім вже сім'я буде, покажу, чим займався. Чим буду далі займатися? Спочатку треба закінчити війну, перемогти, а потім буде видно. Не знаю, в мене там машина моя стоїть. І планував трошки зробити тюнінг, порізати, попереварювати. От я не знаю, як зараз, як в мене цей протез, чи зможу я такі робити, такі роботи. У мене, бачите, в мене ні культі нема, нічого, виходить, вже буде на пояс підв'язуватися. Тут вже. Точно літо пройшло і на море не з'їздив. Що тут вже залишилося до кінця днів 10. На кінця літа далі вже осінь так само пройде. І зима. Ну, хоча б вже в кінці осені, щоб на якомусь протезі вже там хоч якось ходити. То було б класно. А то вже і так ще півтора місяця. Лежиш тут. Територіальну цілісність України. І крім нас. Чоловіків, крім вас, і ви це доказали, цю землю прийдеться тільки нам це робити. І ми це зробимо. І обіцяємо всім тим, хто зараз не має фізичної можливості бути там, що найближчим часом зробимо все можливе, щоб звільнити окуповані землі, там, де також очікують на мир і спокій, мирне населення Донецької, Луганської області. Зробимо все можливе, щоб відновити територіальну цілісність України. Thank you.
Значить, Бог зверху, як кажуть, є, він бачить, він знає, для чого це він зробив, але він мені залишив життя. Якщо він мені залишив життя, значить, я ще потрібний на цьому світі. Ну, знаєм, без руки. Це таке.